В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили пересувну виставку інформаційно-просвітницьких стендів «Донбас. Перепрочитання образу». Виставка складається з 20 стендів. На них – копії документів, фотографії, історичні довідки про Донецьку область. Виставки дуже інформаційні, багато документів з архівів, СБУ, Донецького архіву. Працювали історики, політологи. Це такі історичні довідки, які доповнені фотодокументами, доповнені справками, довідками з КГБ тоді. Да? Є такі унікальні, які ви можете побачити, які сьогодні вперше вони демонструються, ну, я маю на увазі ці виставці. Вони вперше, раніше вони були засекречені. Виставка присвячена Дню добровольця. 14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців вирушили на полігон у Новій Петрівці для формування добровольчого батальйону. Мета заходу – зруйнувати міфи та негативний образ Донецьку. Вона спростовує міфи, радянські міфи, вона спростовує і заставляє по-іншому подивитися на деякі події, факти, які були раніше за радянських часів і які, на жаль, сьогодні російська медіа намагається всіх нас переконати в тому, що Донбас – це якийсь окремий регіон, що він мусить бути окремо від України. І мета цієї виставки – здолати ці фейки, здолати це все таке інформаційну війну. 38-річний Ляш Полянський у 2014 році пішов до першого добровольчого батальйону «Фенікс» артилеристом-навідником. Розповів, яким запам'ятав Донбас. Коли ми перший раз попали на територію Донбасу, наша колона йшла на передову, їхав хлібовоз і зупинилась, і звичайна людина, який відстояв хліб, він роздав не менше ніж третину того хліба, який він віз. І це мене дуже вразило. Я побачив український Донбас. І потім, коли вже ми були дуже довго, там близько 9 місяців, спілкувалися з місцевими мешканцями, я зрозумів, що це дійсно українці, які хочуть бути в Україні. Можливо, у них є свій погляд, можливо, у них є своє відношення. І тому дуже важлива та виставка, яка показує не той Донбас, який нав'язаний російським баченням. Ділиться враженнями від виставки 28-річний Георгій Громов, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Прийшов на цю виставку, по-перше, що праздник, День добровольця. Прийшов на цю виставку, по-перше, тому що свято, День добровольця. Я і від себе, і від бригади впевнений, що нас дуже підтримали ці хлопці, допомогли, коли це все почалося. Було важко, ми були хоч і підготовлені, але не до кінця. Тому що людей було мало, на службу не всі хотіли. А по-друге, дізнатися більше з різних сторін від більш досвідчених людей, які розуміються у цій історії, дізнатися щось нове. Двічі був в Донецькому аеропорту, пригадує. В старому, новому терміналі. Командир хороший був у мене. У старому, новому терміналі. Командир хороший був у мене. Позивний маршал. Хлопці, колектив, все було відмінно. Правий сектор там теж з нами брав участь, допомагав. Бійці з 95-ї, 25-ї бригади були, теж нам допомагали. Ми весь час разом були, ніхто ніколи не лаявся, ніколи поганих вчинків не було в колективі взагалі. Навпаки, все так згуртовано було, допомагали один одному. Це найяскравіше, що у мене було в Донбасі. Виставка в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці триватиме до 1 квітня. Далі помандрує бібліотеками області. Світлана Кльосова, Валентина Хурова, телевізійні новини Миколаївщини. Свою роботу продовжує моя колега Олена Клепа, тож слово передаю студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.